Штати, наш основний союзник, хоча вже навіть зараз Європейський Союз випередив сукупно Сполучені Штати за обсягами постачання нам, ну не зброї, а скажімо так, фінансово, за фінансовими виділеними, а Штати все пробуксовують. Хоча є новини, звісно, я ними зараз поділюся. Вчора Сенат Сполучених Штатів оприлюднив деталі двопартійного законопроєкту. Що таке Сенат? Це верхня палата Конгресу, парламенту американського. В Штатах є дві палати, верхня Сенат і нижня палата представників. Це я для тих, ну там просто роз'яснюю, дотрактовую, щоб було зрозуміло просто про що ми говоримо, а не тут, знаєте, на якихось високопарних фразах ми з вами спілкуємося. Отже, Сенат дає так само представництво двох партій, і демократів, і республіканців, але більшість там демократів, вони представили законопроєкт, який передбачає виділення Україні 60 мільярдів доларів. Те, про що давно вже говорилося. Там є і на оборону, там є і на мікрофінансову підтримку і тому подібне. Але після вчорашнього представлення вже сьогодні стало зрозуміло, що цей проект неживучий. Чому? Тому що республіканці, представники, зокрема у нижній палаті Конгресу, в палаті представників, почали знову хитати ситуацію. Той же спікер від республіканців, де в них більшість мається на увазі, до речі, республіканців у палаті представників в нижній палаті Конгресу, спікер Майк Джонсон, відомий на слуху, він сказав, що ну це взагалі жахливий проект, такого ми голосувати не будемо. Лідер більшості республіканської у нижній палаті Конгресу Стів Скаліс теж каже, що такий законопроект Сенату не буде проголосований у палаті. А в цей же, ну тобто, треба зрозуміти, напевно, що от таке трампійське крило республіканців, а в Трампа все ж таки підтримка серед республіканців значна, там більше половина, напевно, воно буде хитати всіляко адміністрацію Байдена. Робити все погане для того, щоб дискредитувати Байдена, показати, що адміністрація нинішнього президента США не дієздатна і її потрібно замінювати. Це такий цинічний політичний процес у Сполучених Штатах, на жаль. Але водночас і адміністрація Байдена, і демократи, які зараз при владі у Білому домі, вони кажуть, що ну тоді все, не буде ніякої підтримки Україні, якщо не буде проголосований відповідний документ. І от коли ти бачиш цю всю цинічну шарпанину політичну, ну холодним розумом сприймаєш, що це американська політика, ми на неї впливу не маємо, ми в неї не можемо втрутитися. Але гарячим серцем українським, яке бачить просто, що ну в нас біда на фронті через недостачу боєприпасів, а саме Америка нам, наприклад, може їх надати, думаєш, ну коли це все скінчиться? От в цих міркуваннях, куди ви заходите в пошуках цієї відповіді, коли це все скінчиться, чи скінчиться воно позитивом для нас? На жаль, тут іде гра на підвищення ставок, і ця гра ну настільки жорстка, просто наскільки це може бути. І більше того, ситуація може бути ще більш жорсткою, тому що ми бачимо вже заяви Трампа про те, що він каже, там я зроблю зачистки у Вашингтоні. Є і, власне, буду діяти авторитарно, десь може там фактично диктаторськими методами на якийсь час. Тобто, що мовляв, демократи, ну вони просто вороги українсько-американського народу, і з ними їх потрібно просто-напросто десь там трохи не розстріляти. І от, знаєте, коли ми говоримо, що щось там в Україні, якийсь наш політичні баталії, ну якісь нецивілізовані, що, мовляв, от коли ми киваємо на Захід, на оплоти демократії, ну дуже прикро мені особисто, ну я неодноразово бував і у Вашингтоні, і дійсно в нас там чудова і українська громада, і є люди, українці, які працювали і продовжують працювати в командах і демократів, і республіканців, і, до речі, також і Трампа. Так само, і які одні з тих людей, які приводили Трампа ще в його минулу каденцію. Ну це для мене як українця, ну це просто нонсенс, це просто жахливо, до чого може скотитися в принципі ну от цей виборчий процес, політичний процес, коли відбувається трохи негромадянська війна. Ми побачили, як просто-напросто можна заблокувати державницькі рішення, важливі рішення для держави, для союзників, тільки тому, що йдуть вибори президента. Ну це для мене просто це нонсенс, але це ті реалії, з якими нам потрібно вчитись жити, працювати, і звичайно, що
дуже добре, що і в нинішньої нашої влади є варіанти розвитку подій, є варіанти на всі випадки, тобто і в випадку, як зараз, співпраці, звичайно ж, з нинішньою адміністрацією Байдена, і є місточки для комунікації із адміністрацією Трампа, і взагалі з колами республіканців, тому що, ну, все ж таки не одним Трампом живе республіканська партія, хоча його вплив є сьогодні, дійсно, треба визнати найбільшим, але не тотальним все ж таки. І є оці шляхи комунікації, тобто є різні варіанти, але, знову ж таки, ці варіанти будуть застосовані лише після того, як буде вже визначений, власне кажучи, наступний президент. А до того часу те, що потрібно робити, і у нас там чудова посолка Оксана Маркарова, яка має дійсно широке коло зв'язків в різних таборах, і найбільше, звичайно ж, з нинішньою адміністрацією, і оця робота про лобіювання інтересів України, вона не припиняється. Однак, справді, в цьому плані Україна не може просто покладатися на випадок. Дійсно, всі наші політики повинні знаходитися там, бути постійно на прямій комунікації, тобто голови комітетів наші повинні бути постійно на зв'язку з головами відповідних комітетів, і в першу чергу і Палати представників, але також і Сенату, тобто всього Конгресу, в Держдеп, звичайно ж, все Міністерство закордонних справ має бути на зв'язку з Держдепом. Та, власне кажучи, робота з кожним конгресменом, тому що він, кожен конгресмен залежний від своїх, власне кажучи, виборців. І тут, звичайно ж, вся наша увага повинна бути зосереджена саме там. І я би тут радив взяти приклад з північного сусіда Сполучених Штатів, з Канади, там, де от на сьогодні є дійсно велике представництво українців в кабінеті Трюдо серед лібералів, але вже також і консерваторів, які мають всі шанси здобути владу, там точно так само присутні все ж таки друзі і українці, і друзі України, які послідовно вже, це вже понад 10 років, вже навіть більше 10 років, вони відстоюють інтереси України, і на сьогодні от в Канаді вимагають, що, мовляв, Канада недостатньо допомагає зброєю України. Ось як потрібно проводити, власне кажучи, лобізм. І тут справа і не лише до української влади, але також і до української громади. Очевидно, що питання України, воно сьогодні абсолютно загрожене. Тому, звичайно ж, що ми маємо чудові громади там, в Сполучених Штатах, але активізація, вона повинна бути. Активізація української громади, активізація єврейської громади, це ті питання, от Україна і Ізраїль, та й, до речі, також і Тайвань, це ті питання, які не можуть бути предметом для різноманітних торгів. Просто цього неможливо допускати, і я впевнений, що якщо би, умовно кажучи, всі наші українці знаходилися просто цілодобово під кабінетами своїх конгресменів, вони би набагато відповідальніше поставилися би до своєї роботи, яку от вони повинні виконувати. Не лише Трамп може, Байден чи Трамп може впливати на конгресменів. От ми недооцінюємо силу громадського тиску, а насправді ж люди дійсно мають значення, і саме зараз це є такий критичний момент для України, і справді потрібно застосовувати всі важелі впливу, які тільки є, всі свої зв'язки, і десь виходити за існуючі шаблони тільки для того, щоб пропихнути ось питання допомоги Україні. Тому що насправді ніде, в жодній країні Європи немає такого обсягу зброї, саме готової зброї, як мають Сполучені Штати. Тобто без підтримки Сполучених Штатів, це є дійсно дуже складно виграти цю війну. Але, Сергій, ви очікуєте, що все ж таки рішення на користь нас по бюджету буде таки ухвалено? Чи це може тягнутися вічно?
Ні, це, звичайно ж, не буде тягнутись вічно. Рішення все одно буде ухвалено, але тут, знаєте, все залежить дійсно від нас. От вчергове політика у Вашингтоні вирішується тут, на українській землі. І якщо раніше ми пам'ятаємо, що всі президенти, вони зрештою, десь, якщо так можна говорити, всі американські президенти, останні, там і Байден, і Обама, і Трамп, вони всі спіткнулися об питання України. І, знаєте, це вже така закономірність. Ті, хто недооцінюють Україну, вони дуже жорстоко потім можуть поплатитися, в тому числі на своїй навіть президентській посаді. Але от все-таки є така закономірність в американців. Вони поважають сильних. От наскільки ми демонструємо характер на полі бою, настільки ж збільшується, підвищується вірогідність і масштаби, розміри нашої підтримки Сполученими Штатами Америки. Тобто, якщо говорити простіше, сьогодні підтримка нас вирішується ось в районі Авдіївки, в районі Кринок та й по всій лінії фронту. Це дійсно от наш характер, я би сказав так, на полі бою. Це те, що бачать американці, і вони просто навіть вороги, навіть ті, хто проти допомоги нам взагалі, але вони не можуть нас не поважати. От в міру того, як ми знищуємо авторитет Путіна, в міру того, як ми демонструємо ось цю силу на полі бою, от пропорційно і збільшуються шанси на, власне кажучи, на нашу підтримку.